На сьогоднішній день всі житлові будинки та всі об'єкти соціальної сфери підключені до системи опалення. Гідравлічний та температурний режим на наших котельнях нормалізовано, і температурний графік теплоносія відповідає тому, що затверджено департаментом. В результаті експлуатації є деякі пошкодження, і сьогодні комунальне підприємство теплопостачання міста Одеси для оперативного виявлення всіх цих пошкоджень буде використовувати синтетичний барвник, який сьогодні буде в деаераторний бак запропоновано внести на Одеський ТЕЦ. В результаті перемішування і реакції з розчином, якщо буде пошкодження, то буде проступати вода жовтого-зеленого кольору з таким люмінесцентним освітленням. І таким чином всі ці працівники, які проводять експлуатацію та огляд тепломереж, будуть бачити, де в нас є місце цієї течії. І таким чином вони оперативно зможуть реагувати на деякі пошкодження.